Свято Христового Воскресіння є днем великої радості, в якому бачимо Христа прославленого, що своєю смертю переміг смерть та дарував усім людям можливість вічного життя з Богом. Це свято наповнене радісними звичаями, одним з найважливіших серед яких є освячення продуктів Великодню кошика. За ними й поспішали господині до місцевого ринку, оскільки кожен продукт має свою символіку та значення. І щоб там не купували цього дня наші жителі, без пасок додому не повернулися. Пасха – символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя, яким став для людей Ісус Христос. Вона займає почесне місце у Великодньому кошику. Про те, щоб кожен мав Пасху, потурбувався благодійний фонд «Фортеця», головою якого є Олександр Ференець. Ще зранку намет зі свіженькими пахучими пасками приваблював погляд. Тут дружелюбно і щиро пригощали великодньою випічкою. А люди радо дякували за такий подарунок, чому були приємно здивовані. Не відмовлялися і від друкованого видання «Вісника благодійного фонду «Фортеця», де знайшли для себе багато корисної інформації, дізнались про справи, які втілює в життя благодійний фонд. Тут і вітання голови благодійного фонду Олександра Ференця. А щодо пасок, то їх благодійний фонд забезпечив чимало, тож не одне обличчя випромінювало вдячність від такого приємного сюрпризу.